Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. На стражі спокою і миру Збройним силам Республіки виповнилося 24 роки. Мрії збуваються. Нещодавно побудований дитсадок «Капітошка» сьогодні відчинив двері для перших своїх вихованців. Із вуст громадськості. Ситуація в республіці на порядку денному зустрічі представників влади із мешканцями придністровських міст і районів. Збройним силам ПМР виповнилося 24 роки. Через рік після утворення Придністровської Молдавської республіки вона знайшла власні збройні сили. Перевірку на міцність Придністровська гвардія проходила не один раз. Спочатку в Добосарському напрямку, а після і в Бендерах. За словами міністра оборони, за ці роки армія зазнала суттєвих змін. Незмінною залишилося тільки її основне завдання – захист суверенітету Придністров'я. Всі наші солдати, сержанти, прапорщики і офіцери, жінки, військовослужбовці – всі живуть тільки одним, щоб свого часу гідно стати на захист своєї батьківщини. І ми робимо все можливе для того, щоб оберегти наш народ, людей і державу від будь-якої агресії. Ми нікому не загрожуємо. Ми захистимо свою землю. Заходи з нагоди 24-річчя Збройних сил розпочалися з покладання квітів до могил полеглих захисників, після чого тут же, вже за традицією, на вірність багатонаціональному народу Придністров'я присягнули майбутні офіцери – курсанти військового інституту Міністерства оборони Республіки. Зарплати і пенсії у розмірі 70% або девальвація рубля. Це питання обговорили на зустрічі глави Рибницької адміністрації з представниками організацій та установ. Що думає з цього приводу громадськість? В наступному сюжеті. На дестабілізацію ситуації у республіці впливають як внутрішні, так і зовнішні чинники. Продовжують свої дії заходи з обмеження діяльності економічних агентів Придністров'я з боку сусідніх держав. Крім того, в республіці впродовж останніх десятиліть склалася диспропорція у співвідношенні працюючих і пенсіонерів. В середньому на 100 пенсіонерів припадає 69 чоловік, зайнятих у реальному секторі економіки. При цьому основна частка видатків бюджетів усіх рівнів припадає на соціальні. Наприклад, у структурі видатків місцевих бюджетів міста Рибниці і Рибницького району на 2015 рік тільки на освіту припадає 60% від усіх фактичних витрат бюджету. При цьому слід зазначити, що витрати на освіту у рік потребують не менше 171 мільйона рублів. У бюджеті заплановано кошти у розмірі 136 мільйонів рублів. Фактично всі бюджетні організації фінансуються на 57% від заявленої потреби. На зустрічі обговорили різні варіанти розвитку подій. Або стабільні виплати 70% зарплати і пенсії, або девальвація рубля з подальшим зростанням цін та інфляцією. На Україні відбулася девальвація. Ось на Україні відбулася девальвація, в Росії теж. Воно не так сильно вдарило, бо там 80% продукції випускається на місці. У нас же 80, якщо не всі 90, привозяться. Тому якщо зробити девальвацію, ціни зростуть, і долар буде майже 20. Як кажуть, він протягне й до 40, і люди просто-напросто не виживуть. Хочуть інфляцію бізнесмени – це не так. Хочеться, щоб була стабільність, був спокій і нормального розвитку бізнесу будь-якого виробничого і купи. Продай. Ніхто не зацікавлений в інфляції, тому що прибуток вона не принесе. Купівельна спроможність зменшується у людей і, відповідно, менше купують. Ми вже за півроку, можна сказати, звикли до того, що не додають цих 30%. Ми переконалися, що так можна жити. Хліб є, його достатньо, а в наші роки ще й хліба не доставало. Хто не пам'ятає, у 60-ті роки його за карткою видавали. На сьогоднішній день спасибі уряду, що ще тримає ціни, хліба достатньо. Також на зустрічі прозвучало питання, чи повернуть борги пенсіонерам та бюджетникам. Глава адміністрації запевнила, що це відбудеться, як тільки ситуація в економіці нормалізується. Дитячі кроки та дзвінки і сміх залунали у столичному дитячому садочку «Капітошка». Сучасний дошкільний заклад, побудований за лінію АНО «Євразійська інтеграція», сьогодні відчинив свої двері для перших 52 вихованців. Про яскраві враження дітей і батьків в цей особливий день – сюжет Олени Копить.
Сонячним ранком понеділка зустрічає дитячий садок «Капітошка» своїх перших гостей. До цього хвилюючого моменту вихователі готувались протягом літа. І ось нарешті в закладі чутний довгоочікуваний тупіт маленьких ніжок. Завершено за літо роботу з укомплектування дитячого садка твердим і м'яким інвентарем. Проведені пусконалагоджувальні роботи всього технологічного обладнання. Протягом останнього тижня завозилися продукти для того, щоб працівники харчоблоку могли готувати обіди. Смачний сніданок готують сьогодні на кухні лише для 52 діточок, але найближчим часом вихованців стане вдвічі більше. Таке поступове наповнення груп полегшить період звикання дітей до нових умов, кажуть фахівці. Відкриваємо ми сьогодні не 8 груп, на які розрахований дитсадок, а 6. Для того, щоб діти поступово звикали, вони перший тиждень ходитимуть на 2 години, другий залишатимуться до обіду і третій вже на цілий день. Зараз у садочок вже записано 110 вихованців, а максимально ми зможемо приймати 150. Доки батьки оцінюють сучасний ремонт, дітлахи знайомляться один з одним та зі своїми групами. Особливе захоплення викликають у вихованців яскраві іграшки. Їх в дитячому садочку чимало, на будь-який смак. Мені подобаються там качелі, ще ігрушки. Мені подобається багато ігрушок, тому що вони красиві. Щоб перший день в садку для дітей став по-справжньому чарівним і незабутнім, для них підготували сюрприз. Яскрава вистава лялькового театру на завершення перенесе маленьких вихованців у казковий світ. Нова навчальна література для придністровських шкіл. Саме ця тема напередодні стала головною на порядку денному Республіканської методичної ради. На метод комісії педагоги виявляли, наскільки ідентичні спадкоємні підручники Російської Федерації з тими, які використовувалися раніше у системі освіти. Впродовж теми – наш сюжет. Настільки масштабного проєкту із заміни навчальної літератури у школах республіки не було за всю її історію. Підручники отримали всі заклади освіти з російською мовою навчання. Це книги останнього покоління, підготовлені за найсучаснішими вимогами до змісту і оформлення. Окремі підручники складаються з декількох частин, наприклад, з російської мови, а також з хімії та біології. Курс цих дисциплін розрахований на поглиблене і базове вивчення. До них також додаються електронні посібники. Цей підручник дуже цікавий в інноваційному плані. Він дає можливість розвивати інтелект дітей, працювати творчо, бо додатком до видання є електронні посібники. Чудові барвисті підручники, все легко запам'ятовуються, зміст інноваційний. Там і відеокліпи, і тестові завдання. Вони розвивають логіку мислення, діти в захваті. Гуманітарний проект Російської Федерації з заміни книжкового фонду у школах Придністров'я передбачає більше 500 тисяч нових підручників. Що ж до ведення нових предметів, то в четвертих класах усіх шкіл Придністров'я викладатимуть основи релігійної культури та світської етики. Для того, щоб організувати навчальний процес, необхідно провести батьківські збори, де батьки визначаться з вибором модуля. Це або основи світської етики, або основи православної культури. Батьки пишуть заяву, за яким модулем дитина буде далі вивчати предмет. Нову програму будуть вводити поступово. Педагоги сподіваються, що вона повинна успішно засвоїтися дітьми. Це лише питання часу. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє Гідрометцентр, 8 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 6-8 градусів вище нуля, вдень 21-23 тепла. У столиці вночі 7-9, вдень 22-24 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.